Це Донбас. Тут заходи сонця кольору зефіру. А ще тут багато амбітних дітей. Я бомба уповільненої дії. 9 міст Донбасу, 12 дітей. Вони всі хочуть змінити свій край. Мені доволі нудно тут. І у кожного свій виклик. Я хотів би вести курс англійської мови. Ти не самовпевнений. Даня хоче нагодувати всіх собак. І тобі з руки дати. Ні, ти кусаєшся. Назар прибирати все сміття навколо. Ваня підкорити велику сцену. Я трохи нервую через те. Та не все так просто. Після війни бажання трохи зникло. От навіщо ти мені влітку спросила? Чи досягнуть вони мети? А вас чому не показують? Тому що дітей не показують. Показують, показують. В новому сезоні на Суспільному «Голоси Донбасу».